слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Проблема, якої ми хочемо торкнутися, християнському світу відома давно. І про неї сказано немало. Але оскільки вона прийняла серйозний характер для багатьох людей, то й говорити про це потрібно дуже серйозно. Йдеться про бажання людини довірити своє фізичне та душевне здоров'я всіляким бабцям, знахаркам, ворожкам, чаклунам і екстрасенсам. Тобто різного роду цілителям, яких у християнстві називають окультистами. Причому переважна більшість із нас не бачить різниці між окультним і християнським ставленням до здоров'я людини. Та насправді визначення причин виникнення хвороб і, відповідно, способи їх лікування дуже відрізняються. Ось, до прикладу, як це виглядає. Екстрасенс чи якийсь мах або знахарка починають різними способами досліджувати вашу ауру, тобто так зване астральне та ментальне тіло, на предмет наявності в них пробоїн, дір, або, по їхньому висловлюючись, ніби більш науково, тих місць, з яких витікає ваша життєва енергія. І за їхнім твердженням, внаслідок чого і захворює відповідний цьому пораненому чи то пак дірявому місцю тілесний орган – серце, шлунок, печінка чи інше. І в більшості випадків причиною виникнення патології вашої аури називається псування, тобто порча, що набила вже оскому. Тобто ви тут ні при чому, ваш спосіб життя цілком нормальний і до хвороби призвести не міг. Вся справа в тому, що вам пороблено. Винні у ваших недугах не ви, а ваші особисті недоброзичливці і їх лихе око. А тому і лікування вашої проблеми елементарне. Потрібно лише заплатити певну суму, і за декілька сеансів усі діри вашого біополя будуть заштопані. Ну геть тобі, як у кравців, що пришивають до порваних місць на одязі латки. А скільки мільйонів людей вважають за краще вірити в розташування зірок, відмовляючись прислухатися до вірних порад Слова Божого? І це незважаючи на абсолютну брехливість і повну неспроможність всіляких гороскопів. Абсолютно по-іншому бачить причину виникнення хвороб християнство. Пригадаємо слова Христа, які висловив він при зціленні розслабленого. Кажучи сучасною мовою, паралізованого. «Прощаються тобі гріхи твої». Так само у випадку з іншим паралізованим було. Читаємо. «Згодом зустрів його Ісус у храмі і сказав йому, ось ти й видужав, більше не гріши, щоб з тобою чого гіршого не сталося». Євангеліє від Йоанна, 5 розділ. Як бачимо, ніяких латок на ауру людини Ісус не ставив, тому що ніяка механічна дія, заряджання води чи якісь рухи руками, причину хвороби не може усунути в принципі. Бо в більшості випадків в її основі лежить нестримне прагнення людини до задоволення своїх пристрастей. Сучасна медицина доводить істинність біблійних висловів з цього приводу. Усім відомо, що головними чинниками виникнення, наприклад, венеричних захворювань і СНІДу є розпуста, хвороб печінки, алкоголізм, цукрового діабету та дисбактеріозу кишечника, неправильне харчування. Проте останнім часом лікарі з'ясували, що не тільки шкідливі задоволення та надмірності, але й негативні риси та почуття людини є причинами руйнування її організму. Так, в основі гіпертонії, ішемічної хвороби серця і стенокардії лежить гнів, роздратування, постійні нарікання. Незалежно від того, виявляється це зовні чи приховане глибоко всередині. До нервово-психічних розладів часто призводить заздрість. До онкологічних захворювань – смуток, жалість до себе, незадоволеність долею. Гординя, чванливість можуть сприяти виникненню маніакальних станів, психозів і шизофренії. А ось що говорить із цього приводу Священне Писання. Лагідне серце – життя то для тіла, а заздрість – гнилизна для кісток. Притчі, 14 розділ. Відповідно, і метод зцілення в християнстві інший. Не якісь замовляння, не чаклунські маніпуляції руками і не магічні талісмани, а покаяння та любов до Бога і ближнього, які стають очевидними, коли вшановуються Божі заповіді. Саме тоді людина одержує благодать, яка оновлює її духовне та фізичне здоров'я. Інакше ви будете боротися не з причинами виникнення недуги, а з її наслідками.
У цьому легко переконатися, з'ясувавши, як, наприклад, окультист виліковує людину від пияцтва. За допомогою певної дії на свого пацієнта, частіше за все гіпнотичної, він дійсно викликає у нього відразу до алкоголю. Однак при цьому кодувальник абсолютно не торкається основи зцілення – необхідність зміни способу життя людини. Він питає, на який термін пацієнт хотів би, щоб його закодувати. Окультисти далекі від того, щоб спонукати людину жити по Божих заповідях, а не потурати своїм пристрастям. Як наслідок, пацієнт, що побував у кодувальника і на якийсь час перестав пити, дуже часто, зрештою, зривається до такого страшного запою, у порівнянні з яким його колишня тяга до алкоголю здається дитячою витівкою. Є також немало фактів, коли після кількох таких сеансів людина, що перестає вживати алкоголь, раптом стає, наприклад, скупою або злобною та скандальною, що прискіпується до навколишніх по дрібницях, або виявляє іншу гріховну пристрасть, якої до цього у нього не було. Подібну ситуацію можна порівняти з фонтаном. Ви його засипали землею, тобто забили пробоїну, а вода хлинула ще з більшою силою в іншому місці. Ви знову засипали фонтан, а він пробив собі джерело десь іще. І так продовжуватиметься до тих пір, поки ви не припините саме джерело. Христос про це говорить так. А коли нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, але не знаходить. Тоді каже, повернуся, бо до своєї хати, звідки вийшов. Повертається і знаходить її порожньою, заметеною та прибраною. Тоді він йде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони, ввійшовши, живуть там. І буває останнє тієї людини гірше від першого. Євангеліє від Матвія, 12 розділ. Господь не хоче, щоб нас покушали. Йому не подобається, коли ворог нас одурює. Він не бажає, щоб ми зійшли з істинного шляху і впали в оману. Саме з цієї причини Бог забороняє своєму народу займатися окультними науками. І не тільки астрологією, а й взагалі всім, що пов'язане з магією. Уважно прочитайте ці слова у книзі Второзаконня. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. Однак саме те, що забороняє Бог людині, стає все більш популярним у сучасному суспільстві. Значить, у нас є жорстокий супротивник, який хоче погубити всіх, і якби йому було дозволено, він винищив би весь рід людський. Окультизм ніколи не ставить своєю задачею порятунок душі людини. Але люблячий Бог прагне використовувати найсприятливіші обставини на благо людей. Захворювання часом веде до зменшення або й навіть до повного викорінення самої пристрасті, що виявляється в гріховних вчинках. Дозволяє людині відмовитися від земних турбот і суєти і подумати про вічність, уготовану кожному з нас. Крім того, піклуючись про хворого, оточуючи його люди, осягають найпрекрасніші і безцінні для Бога якості душі – любов та співчуття. Той, хто створив людину, звертається до нас зі сторінок священного писання. «Ось я йому вирощу шкурку на рані і дам йому ліки, та їх уздоровлю і відкрию багатство спокою та правди для них». Книга пророка Єремії, 33 розділ. Отож, будемо звертатися за зціленням тіла й душі до справжнього лікаря, нашого Небесного Отця. О Боже, всемогутній, святий всюди сущий, до Тебе кличу в тиші. Свою яви, благаю, допоможи, щоб були одні, як ти.
бачать зорі, сльозами вмите небо, і краплі крові святі. Сьогодні до вас завітали Анеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу Київ 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить. Я до тебе йду. До неба. Святий